Сашко, скажи мені, будь ласка, так. Дуже швидко, угу. Три улюблених фільми 90-х нульових. Альф. Раз. Це правда серіал. Це серіал. Фільми, фільми. Фільми, давай зіркові зоряні війни. Раз. Давай пропала грамота. Два. Давай, ну, давай щось таке. Блін, тільки, ну, розумієш, тоді, на жаль, радянщина була, і її відкидаєш. Давай третє. Я не пам'ятаю. Ні, Альфа можна зарахувати? Давай зарахуємо Альфа і подякуємо Олександру. Всі фільми, які він назвав, були відзняті в 70-х та 80-х. А ми дивилися їх 90-х, вибачте.